Донецький Донбас будь-що жадав повернути трофей Донбас Open Cup, втрачений рік тому. Для цього чинним чемпіонам України довелося схрестити ключки з непростим суперником – польською Краковією. Про вирішальний день турніру – в сюжеті Євгенія Шульмейстера. Краковія, як і український чемпіон, була налаштована серйозно. Про це свідчать помилки, яких припускалися срібні призери чемпіонату Польщі. Перший гол форварда Донбасу Євгенія Білухіна був закинутий, коли суперники занадто захопилися атакою. Схожою була і шайба, пропущена поляками в другому періоді від Олександра Костікова. Окрім цього, відзначився ще й Віктор Захаров. І після двох періодів перевага підопічних Сергія Вітера стала доволі комфортною – 3-0. Гості нервували, і на початку заключної третини захисник Краковії Бартолемей Бихавський вирішив з'ясувати стосунки з Володимиром Романенком. Сутичка закінчилася розбитою головою польського хокеїста. Після цього команди поразу обмінялися закинутими шайбами. У підсумку третя перемога Донбасу на турнірі 4-1 і безумовне перше місце. Все було в порядку в плані організації, в плані зберігання гри. Тяжеловато была третья игра, ну, напряглись, молодчики, я еще раз говорю, очень много выполнили то, чего мы просили, и очень много выполнили черной работы, и это радует, то есть есть коллектив, есть команда, мы к этому стремились, поэтому выиграли. А минулорічний переможець турніру повертається додому на щиті. Латвійський «Земгале», тріумфатор 2018 року, не зміг зберегти трофей, програвши всі три поєдинки. Заключний матч був проти підопічних Олександра Савицького, в якому українці виглядали набагато краще свого суперника. Як підсумок, закономірний рахунок 6-2 на користь Кременчука. І у нього бронза. Найкращим у команді став Дмитро Орлов, який відзначився хет-триком. Вот, честно скажу, удивляюсь нашему брату. Вроде как бы такой турнир подготовительный. У ребят должна быть внутренняя мотивация, но без внешней никуда не денешься. Вот отменили им завтра тренировку. Сказали, если выиграете, будет выходной. Вот за выходной они сегодня вот так вот хорошо сыграли. Ну, честно скажу, даю, ну, диву даюсь, что вот так вот происходит вообще. Хочу поблагодарить организаторов турнира за приглашение. Да, мы на этом турнире второй год подряд, и скажу, все на самом высоком уровне. Для нас это тоже международный опыт, и в подготовительном этапе сыграть с иностранными командами перед началом чемпионата — это для нас очень большой такой положительный момент. Передсезонні турніри завершилися, і вже зовсім скоро старт чемпіонату Української хокейної ліги. 14 вересня матч відкриття «Донбас-Дніпро» телеканал «Ікспорт» покаже в прямому ефірі о 19:25.